Миколаївський розпис – особливе культурне надбання нашого народу. Про відродження, про те, як знайшовся і взагалі скільки сил потрібно було витратити, аби відновити розпис і принести до нашої студії декілька примірників, сьогодні дізнаємося від гостей, які є в нашій студії. Отож, Ганна Бирса, керівниця гуртка «Миколаївський розпис» комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Губинецької селищної ради Новомосковського району Дніпропетровської області, і Анжела Лагода, народна майстерка Національної спілки майстрів Народного мистецтва України, членкиня творчої спілки міста Канева, мистецька скарбничка і викладачка образотворчого мистецтва. Тож, багато чим ви займаєтеся. І найголовніше – це те, що ви змогли відзнайти і відновити ось цей миколаївський розпис. З села Миколаївка, мабуть, так? Розпис пішов. Так, ми всі знаємо, Дніпропетровщина також, так, вона дуже цінує Петриківський розпис і взагалі Петриківку як своє надбання, так? Але ми знаємо, що настільки багатий наш регіон, що тут майже в кожному селі був свій розпис. І от якраз Миколаївка – це також такий приклад, так? Будь ласка, розкажіть трошки про те, як вам вдалося відновити і зареєструвати його. Дуже дякуємо, пані Юля, за те, що запросили нас, перш за все. Надали нам таку можливість розказати про цей вид мистецтва, познайомити, тому що дуже часто люди мандрують світом у пошуках чогось яскравого, чогось надзвичайного. І буває так, що навіть не помічають і не знають про те, що ось поруч є такі дива, як в нашому селі Миколаївка. Взагалі, миколаївський розпис – це, мабуть, окраса Новомосковщини. Це такий своєрідний літопис життя народу. І про нього можна розказувати дуже багато, бо він справді унікальний, сакральний, автентичний. І ми працюємо зараз з ним, вже відродили, досліджуємо, продовжуємо досліджувати, вивчати і нести майбутньому поколінню. Ну, це ви величезну справу зробили, я вам скажу. Це справді те, що колись було, ну, ми пам'ятаємо, як розписували українські хати, як розписували піч обов'язково, в хаті могла бути навіть стіна. Це взагалі настільки видно було із того, як жили українці раніше в селах, наскільки яскраво вони жили. І коли все це руйнується, коли ми не бачимо і не знаємо, як було колись, і тут зараз ми маємо можливість це відновити і побачити. Я хочу сказати, що творчу іскру неможливо не втілювати в те, що раніше люди робили. Вони розписували печі, стіни і скрині. Оцей розпис взагалі, він із чого ми реконструюємо те, що ми малюємо на планшетах, це реконструкція розпису зі скрині. І взагалі, хто почав на теперішній час, ну, я маю на увазі, не знаю точно скільки років, можливо, років 20 назад, відроджувати цей розпис, це була я, Вірнадія Миколаївна. Дуже багато інформації вона збирала по цьому розписі, і ми, я вважаю, як послідовники вже йдемо після неї. Тобто, так, але вам вдалося зареєструвати його офіційно. Я хочу трошки доповнити, от, перш ніж ми перейдемо до наступної частини, що це була група майстрів. От ми зараз бачимо, до речі, приклади розпису. Так, це ми малювали мурали в селі Миколаївка. Що стосовно групи майстрів, які почали займатися цим видом мистецтва, відроджувати розпис, хотілося б зазначити і, окрім Надії Миколаївни, ще таких майстрів, як Журавель Петро Петрович, Коваленко, Кравченко і Непочатих. Бо це дійсно люди, які внесли свій вклад. На теперішній час є група майстрів, яких очолила головку Марина Михайлівна. І ось ми вже працюємо на теперішній час з цим розписом. І він навіть друге життя отримав, тому що він зараз використовується не тільки на скринях, на стінах, на печах, а вже і на аксесуарах.
На взуті, на сучасний став. А ви ж його залишаєте з тим автентичним, да. Залишаєте його таким, яким він був, нічого не додаєте свого, так? Чи можна? Звичайно, ні, не можна. Ні, не можна. Цим ми втратимо каноніку. Ви розумієте, да, це ж автентичність в тому і поля, це сакральний розпис. Бо в нього там є свої секрети. Це раніше взагалі це був скриня як оберіг. І прикраса оселі, і оберіг. Тому змінювати щось. Ну так, ні в якому разі не можна. Сенсу, нам тому що він і да, він в тому вигляді, який він є, він прекрасний. Звичайно. І ми зараз дивимося, наскільки яскравий, наскільки він цікавий сам по собі, які там є елементи, як вони поєднані між собою, і що тут дуже важливо, яке величезне різноманіття. Ну, просто безліч різних і квітів, і як воно вплетено, і як листочки між собою поєднуються, на якому тлі. До речі, ось тло, видно, що різниця і ще і тло, на якому так. виготовляється робота. Так. Є свої характерні ознаки. От я хочу сказати, що в серпні 2021 року була така подія, дуже важлива для українського мистецтва. Конкурс нематеріальної культурної спадщини у Дніпрі відбувся, де взяли участь 100 учасників. І ось миколаївський розпис посів почесне перше місце, був зареєстрований офіційно. І це вже подія. Тобто ми можемо сказати, що ми його врятували, так? Так. Вже тепер він зареєстрований, він тепер має нематеріальну свою цінність, так? Так. І тепер вже можна на цій основі вже якісь документи мати і знати, що такий був, записати, коли саме відновився. Ну, і які має характерні особливості. От я хотіла вас запитати з приводу особливостей, чи має він такі особливості, яких більше немає ніде в жодному вигляді розпису, який може бути і навіть в нашій області. Це кожен декоративний розпис має свої особливості. Особливості миколаївського розпису – це, по-перше, тло. Темно-зелене, жовто не гаряче, а стриманий жовтий. І, так як розписували печі, то білий колір тла. Ну, такі настільки різні. А може ще якісь були? От як ви думаєте, чи могли ми, наприклад, ну не дослідити? Може, щось десь заховалося? Можливо, є такі схованки, де заховалося, але те, що нам яка інформація до нас дійшла, і з чого ми можемо вже реконструювати розпис, це скрині зеленого кольору і жовтого кольору, і була скриня ще поєднана два кольори. Угу. Основний тон був жовтий, і внизу обрамлення на зеленому тлі. Просто неймовірні роботи, і ви зараз також скрині можете розписувати? Тобто що вам вдалося розписувати? Можемо. Ми в команді майстрів розпочали в селі Миколаївка малювати мурал, щоб набути більш... Щоб всі бачили, саме тут, да. саме в Миколаївці, є миколаївський розпис. Так, я ще хотіла так, додати, будь ласка. Я хотіла додати буквально до характеристик самого розпису, що в нашій місцевості характерний квіткова геометрія. Ось, і малюнок, він виглядає таким масивним, досить великі елементи, і майстри прикрашали ці елементи маленькими крапочками. І взагалі тоді всій композиції ці ось маленькі крапочки додавали такої ніжності, ажурності і легкості. І цей розпис, він його впізнають. Він дуже цікавий. Зараз ми можемо показати ближче, і я теж роздивлюся, подивлюся, як він виглядає, коли зблизька на нього дивишся. Справді масивні такі основні елементи, які тут є, але вони, ми бачимо тут геометрично навіть обрамлені з боку. Мабуть, завжди так було. Завжди у було. Миколаївському розпису. Чому? Тому що на скрині малювали не просто так, а кожна зона в скрині. Сама скриня поділялася на зони, і кожна зона мала своє значення. І значення має і ще сам малюнок, який нанесено на скриню. І по самій скрині, дивлячись, який малюнок був, які квіти, в якому розположенні вони
були намальовані, можна було сказати, кому приналежить ця скриня. А ось цей, наприклад, малюнок, це можна... Це моя авторська робота, вона змінена. Тобто квіти тут змінені, вже поєднані в іншій в такій композиції. А от якщо, наприклад, розглядати саму скриню і малюнок самої скрині, то там сама скриня поділяється на нижній світ, на середину і верхній світ. Mm-hmm. І саме обрамлення, оця рамочка, да, червоного, чорного кольору, на самій скрині вона йде знизу з одного боку, з ліворуч проходить по верху і з правого боку теж входить вниз. Тобто вона виходить із землі, обрамляє скриню і входить в землю. А це так був позначений оберіг. Тобто він ось такою прямою, безперервною лінією оберігали. Так, безкінечність. Ну, це бачите, як настільки українці вміли це робити. І тут ми бачимо... І хвилька водички ще обов'язково. Хвилька водички, можливо, це може бути ось в цій роботі, наприклад, так, хвильки тут є? Тут є і лінії, і хвильки з водички, які теж, от, як Аня розповіла, коло замикаються обов'язково. Угу. Теж значить, що це безкінечність, так? Так. Початок, який не має кінця, тобто він переходить з одного стану в інший. Такі обереги. І тут теж ми бачимо, що такі цікаві елементи, ось, наприклад, ось такі, це ж квіти, так? Ну, це квіти, які ми всі впізнаємо. Можуть бути мальви, наприклад, чи можуть бути там ромашки, так? А ось це, я не знаю, щось схоже на сонях і щось... Не знаю, може, Що цікаво, що ці квіти з'єднані в композицію «Це дерево життя». Воно притаманне, ця композиція притаманна нашому козацькому краю. Дерево життя, дерево добробуту. Це був дуже сильний оберіг, який дуже часто зображався на скринях. Угу. В одній із її частин. Я ще бачила там портрет, от у ваших роботах. З приводу портрету розкажіть трошки про цю роботу. Ця робота і ще дві разом приймали участь у фестивалі. Буквально недавно зайняли перше місце. Це моя авторська робота «Козак Мамай». Це такий образ чоловіка, сильного, мужнього, гарного захисника. І, ну, ось він у мене вийшов. А скажіть, будь ласка, його можна вписати? Тобто зараз в миколаївський розпис можна вписувати і портрети, і там, ну, можуть бути і козаки, символічні якісь роботи. Як ви думаєте, чи буде зберігатися миколаївський розпис таким чином? А це декоративний розпис з елементами миколаївського розпису. Угу. Тобто можна це зробити. Звичайно. І ми таким чином будемо трошки збагачувати його, так? І надавати сучасного вигляду. Канонічно. В розписі тільки був квітковий орнамент. Не використовувались ні тварини, ні птахи, ні люди. А на теперішній час ось ми трошечки розкриваємо свої горизонти. Можна так сказати, так? Так. Я зараз дивлюся, що тут представлено така велика кількість робіт, і там є ще світлини, там, де ми бачимо і вироби. Тобто не лише так, як в портретному вигляді, угу, там, чи в роботах, а це вже і вироби. А в чому особливість миколаївського розпису? Те, що його малюють на дереві. Це дерево, картон, папір. Ніяке скло. Ну, щоб зберігти автентичність цього розпису, малюється сугубо на дереві. Які матеріали використовували? Тому що ми знаємо, що багато хто колись ще спробував писати, там і яйце використовувалося, і фарби змішувалися особливим чином. І як зараз, і як досягти саме таких кольорів, десь приглушених, так, щоб не були вони, угу, дуже яскраві. Це все одно ж треба відпрацювати, і кольоровий, звичайно, запас треба, щоб був у вас вже, звичайно, сформований. Наразі малюємо акриловими фарбами, вони доступні, швидко сохнуть і з ними приємно працювати. Це я за себе кажу. Так, да, я ще малювала олійними фарбами і навіть гуашевими фарбами. Якщо мені потрібний якийсь колір, мені потрібно його знайти, тоді, як кажуть, всі средства підходять.
Так, ну головне, щоб колір, головне, щоб той, колір, який вам підходить. Так. А ось тут немає таких справ зараз, щоб змішувати особливим чином фарби, як колись робили. Ну це ж, мабуть, не було раніше такого різноманіття, зараз вже можна. Так, раніше фарби були тільки натуральні, і вони з природних елементів вироблялися. Зараз у нас трошечки більше вже є вибір. Угу. Ну і наостанок хочеться таки почути від вас ті от рекомендації для людей, які ще не знайомі з миколаївським розписом, які тільки-тільки почали дивитися на ці чудові роботи. Можливо, їм буде цікаво, можливо, будуть проходити і ще і фестивалі, і конкурси, і можливо, люди зможуть проходити, і майстер-класи дивитися. Ми проводимо. Майстер-класи проводити, ну будь ласка, так. Наразі наприкінці цього місяця нас запросили в кафе «Цвях» провести міні-виставку і майстер-класи з миколаївського розпису. Будь ласка, запрошуємо всіх, хто бажає. І проводяться і фестивалі, і творчі зустрічі, виставки з миколаївського розпису. Тому зараз вже багато інформації і з задоволенням запрошуємо всіх бажаючих ознайомитись, подивитися, приходьте, будемо раді. Ну, а ми були раді бачити вас в нашій студії. Дякуємо, що відновили, що змогли показати, привести до нашої студії із самої Миколаївки ці роботи чудові і показати ті кращі роботи, які зараз є в цьому стилі, в миколаївському розпису. І ми дуже вдячні, що ви отак зберігаєте і цінуєте те наше культурне надбання, яке трошки було призабуте, а зараз воно вже має ось таку цінність, яку сподіваємося, що вона буде залишатися надовго. Так, для всіх наших нащадків. Тому дуже дякуємо, чекаємо вас у нашій студії. Сподіваємося, що все буде добре і гаразд. І ми ще не один раз побачимо чудові роботи у вашому виконанні. І зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.